Привіт, друзі! Хотів би попередити кожного українця, який зараз перебуває на території Польщі або ж найближчим часом планує сюди приїхати. Сьогодні я працюю на роботі і тут лунає дзвінок на мій телефон. Я піднімаю трубку, і якийсь російськомовний хлопець каже мені, що він є представником банку ПКО. Ну і звичайно, він не представляється, я йому кажу. Так, слухай вас, він мені каже, що з вашого рахунку 15 хвилин тому були списані кошти. Суму не називає. Я йому повторюю, що в мене в банку ПКО немає банківського рахунку, я його там ніколи не відкривав. На що він мені каже? То з іншого банку були зняті кошти, просто він працює в цьому банку ПКО і йому про це повідомили. Я йому ще раз кажу, що вже так його обманюю, що в мене в жодному банку немає. Банківського рахунку, і він каже, неможливо це, тому що 15 хвилин тому були зняті кошти з вашого рахунку. Я його запитую, звідки взяли мій номер. Він каже, з банку Міленіум, і тут він вгадав, в якому банку в мене є банківський рахунок, але йому далі кажу, що в мене там банківського рахунку немає, і послав його куди подальше. І він відразу скинув телефон, хоча хотів щось мені відповісти, але почав запинатися і почав вже польською мовою говорити, і російською. Одним словом, я зрозумів, що це не представник банку. Тому, друзі, прошу вас поділитися з вашими друзями цією інформацією. Номер, з якого до мене телефонували, я прикріплю в описі та в коментарі до цього відео, щоб ви змогли побачити його, загуглити, що це за номер. Ну і самі переконайтеся, що це, як кажуть, в Польщі Ошус. Тобто він хотів мене обманути. Мене просто не було часу його слухати і витягнути з його максимальну інформацію, яка б мені пригодилася і з якою якою я зміг би з вами поділитися. Сподіваюся, друзі, така коротка інформація. Можливо, не кожному вона підійде, адже не в кожного є банківський рахунок. Ну але думаю, що вона вам пригодиться. Лайк. І побачимося, друзі, до наступного відео.